На Луганщині загинули волиняни. Обоє жителі Ківерцівської громади, обоє полягли у боях поблизу села Діброва. 2 липня цього року під час артилерійського обстрілу та авіаудару по позиціях ЗСУ загинув молодший сержант Олександр Малоголовець 1977 року народження. Чоловік проживав у місті Ківерці. А вже 10 липня внаслідок поранень, отриманих у результаті мінометного обстрілу позицій ЗСУ, загинув ще один мешканець Ківерцівської громади Олександр Рудяк. Церемонії прощання із захисниками відбудуться в п'ятницю 14 липня. Наші співчуття рідним та близьким героїв.